Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 лютого. Сьогодні у випуску. Про труднощі, які щодня долають ветерани та їх сім'ї, афганці говорили із керівництвом області. Тепло і економно. 131 новеньке вікно отримала сумська школа номер 15. Побратися, прямуючи на шопінг. У День Святого Валентина сумчани наважились на незвичну реєстрацію шлюбу. 30 років минуло відтоді, як радянські війська були виведені із Афганістану. Про труднощі, які щодня долають ветерани та їхні сім'ї, афганці говорили із керівництвом області. Війну в Афганістані, що тривала майже 10 років, пройшли близько 3,5 тисяч жителів Сумщини. 130 чоловік загинули, троє зникли безвісти. Сьогодні в області проживає 61 сім'я загиблих учасників бойових дій в Афганістані. Щомісячно родини отримують допомогу від держави – 1200 гривень. Цих коштів, говорять у спілці ветеранів, замало. Я розумію, що може така економічна ситуація, все, але мами живуть на мізерних пенсіях. І львиная часть їхньої пенсії уходить на те, щоб купити лікарства. Ми просимо оказати допомогу. Потому что, ну, очень тяжело выживать в наше время, когда не, знаешь, что никто не принесет ни стакан воды, ни кусок хлеба, и все ложится или на соседей, или вот мы бегаем этот самый, как-то пытаемся помочь. Вирішення цього питання керівництво області обіцяє ініціювати на сесії обласної ради. Я так розумію, пропозиція більше до 2000, да? Так, якщо можна. Давайте виносити на сесію, ми підтримуємо. Говорять афганці і про непорозуміння в лікарнях та транспорті. Сьогодні йде інвалід війни, йде учасник бойових дій, написано на, ми там, я вже не раз піднімався, учасника, то вне очереди, а ми в якій-то очереди. Ну, нету такого, ми всі учасники бойових дій. Как бы я хотів би, щоб дали указання руководству здравоотдела сьогодні, я вижу, щоб такого не було. Ребят, ну, це ділеж, як ви сказали, що ми ділимо? Ми вважаємо цих ребят, ми ніяк не хочемо щось сказати, що ми плохі, а ми хороші. По перевозкам то же саме. Бюджет виділяє в області, міста, ні гроші для АТО, для учасників АТО, для афганців, учасників ЄСІ не виділяє. Управління охорони здоров'я, я думаю, що ми це підправимо. Я зараз візьму на замітку, і ми з Сергієм Павловичем переговоримо, що якщо приходить учасник АТО або ветеран, інтернаціоналіст, то різниці ніякої. В управлінні соціального захисту додають, відповідно до обласної програми, що діє з 1 січня минулого року, учасники АТО і ветерани-афганці користуються однаковими правами на пільговий проїзд. Це обласна програма відшкодування перевізникам. Є закон України, один для всіх, в якому написано, що учасники бойових дій користуються правом пільгового проїзду безкоштовно на всій території України. Окрім цього, говорять ветерани, на порядку денному для учасників бойових дій та їхніх сімей – квартирне питання. Землі, які нам положено, не отримали першинство. Квартирний питання – це взагалі став, взагалі нету його. Люди без квартир. До сьогоднішнього вже вмирають, а сім'ї живуть там на квартирах. Ну, це взагалі, ну, це глобальний питання, знаєте, ми тут не вирішимо його. Я хотів би, щоб, звісно, обласна влада, руководство все-таки прийняло рішення і якесь, і допомогло нам. У 2018 році на придбання житла учасникам бойових дій було виділено близько 6 мільйонів гривень. Така ж сума із державного бюджету для Сумщини передбачена і на цей рік. Зрозуміло, що хотілося б надавати якомога більше допомоги, але, на жаль, у нас з'явилася дуже велика категорія учасників бойових дій, які беруть участь в антитерористичній операції, і на них витрачаються, ну, колосальні кошти, на, так само на те, щоб допомогти їм вирішенні питань. Тому ми як спілкувалися з вами, так і будемо спілкуватися. І те, що буде з нашого боку можлива допомога, ми будемо обов'язково це робити. Напередодні 30-ї річниці виведення військ із Афганістану учасників та керівників спілок у містах та районах області нагороджують почесними відзнаками голови обласної державної адміністрації. За активну державницьку позицію і багаторічну волонтерську діяльність грамоти від голови обласної ради отримують головний лікар Сумського обласного центру медико-соціальної експертизи Валентина П'янтківська. Дуже дякую. Головний лікар обласного онкодиспансера Володимир Кононихін, завідувач неврологічним відділенням обласної лікарні Володимир Джепа, головний лікар обласного клінічного госпіталю ветеранів війни Інеса Савенко та Володимир Горох, головний лікар Сумської обласної клінічної лікарні. Я афганської крові.
якраз цей час теж служив в армії. От мені здається, що 30 років назад, коли ви повернулися до мирного життя, ви внесли в суспільство особливий дух, це без пафоса, патріотизму, любові до своєї батьківщини, ідеї братерства, любові до ближнього. І ось уже нове покоління виросло, вже навіть внуків багатьох є. А ось ці всі якості ви несете далі по життю. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Народний депутат України Олег Медуниця продовжує реалізацію своєї програми на підтримку освіти. 131 новеньке вікно отримала Сумська школа номер 15. Крім гарного зовнішнього вигляду, це значна економія коштів для закладу. Сумська 15-та школа тепер має новий погляд, так говорять у колективі закладу. Проблему заміни старих вікон на енергозберігаючу вирішували роками. Половину зробили за допомогою батьків. Далі шукали кошти, доки не заручилися підтримкою народного депутата. В минулому році, коли були морози, мінус 20, більші, от дитина, моя донька навчається в 4 класі, то приходила і говорила, що дійсно прохолодно на тій стороні, особливо спортзал, де більші приміщення, то холод відчувався. Зараз цього, навіть незважаючи на те, що морози великі були, зараз ходить в тоненькій блузочці, іноді одягає піджачок, юпочка. Це, да, тобто це комфортно, добре. Ми звертаємося як наглядова рада, як батьківські комітети школи, спочатку до директора, так? Потім ми далі рухаємось, підпорядкування – це місто. І стукаємо далі до депутатів. Олег В'ячеславович відгукнувся, і нарешті ми маємо певні результати. 1,5 мільйона гривень з державного бюджету і цьогоріч тут встановили 131 новеньке вікно. Третій рік поспіль народний депутат Олег Медуниця працює над тим, аби освітяни Сум отримували додаткові кошти. Багато шкіл там щось державний бюджет десь і зробив. Там друга школа і 20-та школа. Це тільки так зразу на пам'яті, що пройшлось мені. Тому ми далі будемо допомагати системі освіти, тому що сумські освітяни – одні з найкращих. У нас дуже гарні результати зовнішнього незалежного оцінювання. А в місті Суми і 15-й школі дуже гарні результати по ЗНО. Тому якраз от таким, тим, хто тягнеться, тим, хто показує результати, і треба допомагати, що я і роблю в своїй депутатській діяльності. В 15-й школі навчається більше тисячі учнів. Заклад входить до десятки кращих в обласному центрі. Тепер, говорить директор, завдяки державним коштам школа почала заощаджувати на опаленні. За останніми днями ми порахували, економія у нас складає 0,3 гікакалорії щоденно. Якщо гікакалорія вона коштує 1235 гривень, то ми бачимо, що кожного дня ми економимо десь 420 гривень. Це теж вже гарно. Якщо за 30 днів, то це вже сума така, що визначає. Ми вдячні депутату Олегу В'ячеславовичу за допомогу, за те, що звернули увагу. Проблеми 15-ї, говорить нардеп, вирішуватимуть і надалі, сподівається, не лише державним коштом, а й залученням резервів місцевого бюджету. Тут треба зробити дах, відремонтувати, бо він тече. Дах, тут да, треба тече. Змінити вікна, бо вікна ще старі. От, новому на першому корпусі вони всі поверхі. Змінені. І тут на другому поверсі змінені, бо через другий поверх тепла саме більше уходило. Неправильно зробили, що на другому зробили поверсі. Но тут ще роботи є. Я ж кажу, мільйонів 3-4 сюди треба вкласти. За один рік не вкладуть точно. А за 4-5 років можна потроху все зробити. І це не тільки за цю школу. От за 4-5 років можна зробити всі школи і садики. За останні роки, говорить Олег Медуниця, більше 100 мільйонів гривень були додатково залучені з держбюджету для освітян міста. Капітальні ремонти, проекти з енергозбереження, придбання засобів навчання. Пріоритетів діяльності, запевняє нардеп, змінювати не буде, адже прагне зробити сумську галузь освіти найкращою. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Новий постачальник і нові рахунки. З січня електроенергію жителям Сумщини постачає компанія «Енера Суми». Чи змінилися тарифи, як укласти новий договір і платити за світло, та де отримати консультації з питань електропостачання – відповіді у нашому сюжеті. Закон України про ринок електричної енергії передбачає, що одна компанія не може одночасно постачати та розподіляти електроенергію.
Тож на Сумщині з'явилось нове постачальне підприємство – «Енера Суми». А «Сумиобленерго» стало розподільчою організацією. Функції як постачальника електричної енергії – це основне обслуговування, якісне обслуговування споживачів, це постачання електричної енергії, укладення договорів, всілякі консультації. Тобто ми обслуговуємо по всіх питаннях споживачів. Для цього створені центри обслуговування клієнтів. І основний офіс у нас – «Енера Суми», який знаходиться по адресі місто Суми, Реміснича, 35. Центри обслуговування клієнтів приймають споживачів з 1 січня в кожному районі Сумської області. У грудні отримала заяву приєднання до публічного договору про постачання електроенергії. Я не підписувала її, нікуди не відносила, просто, як і раніше, використовувала електроенергію. Сьогодні ж прийшла у центр обслуговування клієнтів, аби більше дізнатися інформацію про нову компанію і як тепер з нею розраховуватись. Оплачувати спожиту електроенергію можна, як і раніше, в банках, у відділеннях «Укрпошти» та через інтернет. Змінилися лише реквізити постачальника. Вони є в рахунках, і саме їх треба зазначити при оплаті. Укладені договори з пунктами приймання платежів – це банки, які існували і до сьогодні, і мають можливість приймати ці платежі від споживачів. Також це відділення «Укрпошти». Як я вже говорила раніше, це «Приват-24». Укласти договір з новим постачальником просто, говорять в «Енера Суми». Сплативши рахунок за спожиту електроенергію, сумчани автоматично стають клієнтами компанії. Особові рахунки, якими всі користувалися в «Сумиобленерго», не змінилися. А от нові платіжки споживачам надаватиме вже «Енера Суми». Ми намагалися залишити той же формат, який вже споживачі привикли бачити і розуміють, що в ньому є. Але все ж таки є зміни в даному рахунку. Перше, це додався ЄС-код, точки обліку споживача, і додавалася сума за послуги з розподілу електричної енергії. Ця сума за послуги з розподілу електричної енергії йде як інформаційна строка. В розрахунку вона не задіяна, тому для споживача сума за сплату по сплаті за використану електроенергію не збільшується. Запевняють, тарифи на електроенергію для побутових споживачів не змінилися. А нині фахівці «Енера Суми» працюють над розробкою особистого кабінету, де споживачі зможуть переглядати інформацію про нарахування і оплачувати рахунки. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Для проведення президентських виборів без фальсифікацій та підкупу, забезпечення захисту виборчих прав громадян, належної охорони громадського порядку та виборчої документації. Поліція Сумщини готова до роботи в посиленому режимі. Спільно з представниками громадської мережі «Опора» правоохоронці оприлюднили перші факти правопорушень на території області. За підсумками першого місяця виборчої кампанії, на Сумщині зафіксовано розміщення агітаційних матеріалів окремих кандидатів без вихідних даних, тобто без інформації про джерела фінансування. Псування наметів чи рекламних банерів та поквартирні агітаційні обходи перераховує координатор «Опори». Соціологічне опитування на користь одного із кандидатів, начебто, який тоді ще не був навіть зареєстрованим. І в нас була маса дзвінків, що ходять по квартирам і зупиняють на вулицях, говорять, питають, за кого будуть голосувати. При тому, що не завжди, майже ніколи не було з цих людей якогось посвідчення. Цим людям, які проводили опитування, в різних адресах міста роздають кошти за свою роботу. Ми намагалися це перевірити, на жаль, невдало. При цьому підкреслює помітні перші зміни у реакції суспільства на такі факти. Позвонити в поліцію, тому що хтось ходить і тебе там або когось агітує, це раніше було взагалі анріало, зараз це трапляється, і нам також дзвонять і нашим спостерігачам і кажуть, ой, щось там десь підозріле, ой, перевірте, тому що є такі от факти або підозри. Це ознака того, що наше громадянське суспільство все-таки має свій шлях становлення. Цьогорічною інновацією є робота омбудсменів. В Україні вони працюють вперше, в області їх 25. Окрім такої просвітницької роботи, превентивної пояснення людям законодавства щодо відповідальності за виборчі правопорушення, це співпраця з органами поліції і з різними іншими інстанціями для того, щоб усі оці зафіксовані правопорушення, вони були доведені до логічного
якогось завершення. Або це складений адміністративний протокол, або якщо це кримінальне провадження, воно скеровано до суду. У тісній співпраці з координаторами опори – правоохоронці. Загалом в області зареєстровано 13 подій, пов'язаних із виборчими порушеннями. Кожен факт обов'язково перевіряють, говорить керівник Нацполіції Сумщини. 6 пов'язаних із порушенням порядку виготовлення та розповсюдження матеріалів предвиборної агітації. 3 стосуються, можливо, підкупу виборців, 4 іншого характеру. У 6 випадках заявниками виступали представники громадської мережі «Опора», 4 громадяни, у 3 працівники поліції. Правоохоронці закликають громадян бути пильними. Під виглядом поквартирних агітаторів можуть діяти квартирні злодії. Факт шахрайства з новою риторикою, новий різновид – це риторика передвиборча. Ми прийшли опитати, пішли, грошей не залишилося вдома, тобто це актуально в місті. І я хотів би, щоб і ви всі через медіа засоби донесли до населення максимально широко про цей факт і такі факти. І квартирні крадіжки, прозвони там негайно, там десь хтось там починає ходити за когось агітувати, дзвонити по квартирам, це не виключно, що це квартирні злодії чи шахраї. Негайне 102, все, група буде тут як тут. Нині в усіх підрозділах поліції області створені робочі групи для взаємодії і реагування на будь-які прояви порушень у період передвиборної гонки. Міністром визначено внутрішніх справ, що основне завдання поліції – провести вибори без фальсифікацій та підкупу, забезпечити належну охорону громадського порядку та виборчої документації. Головне для громадян – усвідомити власну відповідальність за чесність волевиявлення, аби не стати фігурантами кримінальної справи. З 2014 по 2018 рік включно на території України було 88 вироків, які стосувалися порушення виборчого законодавства. Весь особовий склад поліції, а в разі потреби Нацгвардії та підрозділи ДСНС – будуть залучені для роботи під час виборів. Звертаються й до громадян з проханням допомагати поліції. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. 46 кримінальних поводжень по області, 18 з них – військові злочини. На Сумщину вперше приїхав керівник Полтавського територіального управління Державного бюро розслідувань. Працівники органу розслідують злочини високопосадовців, правоохоронців та суддів. Про результати – далі. Державне бюро розслідувань фактично розпочало діяльність у листопаді минулого року. Новий правоохоронний орган створений для боротьби зі злочинами суддів, правоохоронців, військових та високопосадовців. А саме, президентом України, повноваження якого припинено, прем'єр-міністром, членами Кабінету міністрів, міністрами, їх заступниками, іншими високопосадовцями, я всі не хочу перелічувати, народними депутатами України, посадовцями категорії А, суддями, крім тих кримінальних правопорушень, які підслідні Національному антикорупційному бюро. У Києві розміщений центральний апарат Державного бюро розслідувань. Також діє 7 територіальних управлінь. Полтавський підрозділ поширює свою діяльність на Дніпропетровську, Полтавську, Сумську, Харківську області. В провадженні знаходиться трошки більше 800 кримінальних проваджень. По Сумській області, що вас, по-перше, мабуть, цікавить, це 36 проваджень, які нам надійшли з прокуратури Сумської області, плюс 10, які були внесені безпосередньо слідчими Державного бюро розслідувань, тобто 46 проваджень. А крім того, скажу, що на сьогоднішній день у п'яти провадженнях були складені обвинувальні акти, які направлені до суду. Це по Сумській області. 18 кримінальних проваджень стосуються військових злочинів. Прізвища підозрюваних не розголошує. Скажу так, майже зі всіх правоохоронних органів Сумської області. Директор територіального управління провів у Сумах громадський прийом. На зустріч із Володимиром Тимошком записалися 6 містян. Один з них прийшов з претензіями до діяльності прокуратури, 3 незадоволені роботою поліцейських, ще 2 звернення не стосуються повноважень бюро. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Квіти, цукерки, зізнання у коханні – так відзначають найромантичніше свято року – День Святого Валентина. Дату 14 лютого багато пар обирають для одруження. А ось зареєструвати шлюб, прямуючи на шопінг, такого у Сумах ще не бачили. Свідками народження нової сім'ї стала наша знімальна група.
Кохання поза часом. Від самого ранку у торговельному центрі «Мануфактура» панує атмосфера романтики. У День Святого Валентина обласне управління юстиції розписує молодят. Сьогодні, в День всіх закоханих, уже із 10-ї ранку до цього часу саме одружилося 7 пар. Сподіваємося, що ця символічна цифра переросте набагато більшу, тому що все-таки День всіх закоханих – це дуже символічна дата. І ми сподіваємося, що саме в цей день, якщо пари прийдуть, вирішать побратися, то їхній шлюб набагато буде сильнішим, ніж якби вони побралися в звичайний день. Поки інші розмірковують, чи поєднувати свої долі, Валентин та Олена наважуються сказати одне одному так. І у перші щасливі хвилини сімейного життя привітайте одне одного, як подружжя. Поцілунку! Першою новостворене подружжя вітає подруга. Емоцій не приховує. Дуже здивована. Мені позвонили, я взагалі не розраховувала на це. Знаю, ми по роботі спілкуємося разом. Пара гарна. Вони розуміють один одного з півслова, з півзгляду. Тому, у них все класно. Своє кохання, жартує новостворене подружжя, збудували. Адже познайомилися Валентин та Олена саме на будівництві. Зрослий мужчина, на ви, здравствуйте. І, важко сказати, наприклад, ти, хоча професія практично однакова. Постепенно знайшлось і ти, і проще общатися. Молодята звикають до нового статусу і розповідають, чому вирішили почати сімейне життя саме сьогодні. Разом побеседували. Ідемо. Все. У нас нема секрету нічого, так що ми вирішили так. Ви не планували, так? Ні, ніхто нічого не планував. Так було дуже просто, а рішення... сьогодні 14 лютого, пожалуйста, і все. І все рішилось. На Сумщині у цей день побралися понад 50 пар – у Шостці, Тростянці, Охтирці і Сумах. Зазвичай шлюбна церемонія коштує понад 4 тисячі гривень. Але 14 лютого, скориставшись послугою «Шлюб за добу», молодята сплачують лише державне мито – 85 копійок. Мають нагоду прийняти доленосне рішення до опівночі. Тому ми будемо приймати всіх бажаючих, всіх, хто хоче зареєструвати шлюб цей день, всіх, хто хоче подати просто заяву на реєстрацію шлюбу, всіх, хто забажають ювілейне весілля відсвяткувати або заручені в цей святковий день. Ми всі будемо працювати до того, поки всіх відвідувачів не приймемо. Марина Карпенко, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ. І пам'ятайте, дні Святого Валентина минають, а дні вічного кохання – ніколи.